Игорка Ковальчук сьогодні о 20-й на СТБ. Четвер на СТБ – час дізнатися, що готує тобі доля. Час справедливих розслідувань та прем'єра серіалу про сміливість лікарки. Дивися СТБ і все буде Україна. Неймовірна правда про зірок – новий сезон. Щосуботи о 9:30. Про відомих людей, які доводять, що сила українців немає меж. Прем'єра до Дня Незалежності. We are from Ukraine. Ми приїхали з України, город Херсон. Відчуй її 24 серпня о 22-й у спеціальному міжнародному проєкті. Україна має талант на СТБ. Супермен нового сезону. Ти лишила свою дитину в окупації. З 28 серпня о 18:50.